Скажу за ту ділянку фронту, де я знаходжусь, це саме напрямок Синківки. Саме тут ворог сконцентрував досить серйозний ударний кулак, який складає в першу чергу військ. Це десантна бригада московської армії. Також це 138-ма мотострілкова бригада. І 9-та окрема артилерійська бригада московської армії. От також в великій кількості тут використовуються загони стосовно більш-менш підготовлених підрозділів, такі як десантні підрозділи, також підрозділи мотострілецьких бригад, вони використовуються для флангових ударів. І вони намагаються таким чином просунутися на трасу, яка виходить від Синківки на Куп'янськ-Лозловий, відповідно до Куп'янська. Тут справа така в тому, що нам траплялося полонені саме от з того ж самого загонів «Штормзет», також деякі полонені з інших підрозділів. Так от до Нового року у них була задача, якщо не повністю захопити весь Куп'янськ-Лозловий, тому що там знаходиться досить серйозний транспортний вузол, це залізниця, тому що саме для логістики московська армія використовує залізницю. І такі плани в них були до Нового року, але як нещодаво виступав мій побратим з Авдіївського напрямку, а теж з Легіону Свободи, то в них ці плани до Нового року провалилися. А тепер в них буде задача максимально захопити саме Куп'янськ, саме Авдіївку, принаймні до виборів президента на Московії. Ну, відзначають навіть, я так бачу, російські там всякі воєнкори, експерти, що в районі Синківки якось у них сильно не виходить. І якось там просуватися щось також ніби як не виходить. Я так розумію, що пане Леоніде, там досить непогано ви все-таки їх б'єте. Ну, тому що ми ж теж на місці не сидимо, так само були підтягнуті і наші резерви. От, справа в тому, що сюди з інших напрямків були підтягнуті сили. От, наприклад, та ж сама 25-та бригада ВДВ, вона була підтягнута з Херсонського напрямку. Це там, де зараз Кринки, оці населені пункти. Тому що їм якось треба теж поновлювати свої резерви, тобто свіжі більш-менш підготовлені бригади. Тому що саме зараз стратегічна мета на найближчу перспективу, так сказати, в них саме кинуті сили більше всього на Авдіївку і на Куп'янськ. Ну, частково там на Бахмут, але на Бахмуті зараз там, зі слів моїх побратимів, знову ж таки, з Легіону Свободи, більш-менш затишше. Угу. Відносно, знову ж таки. Скажіть, чи зараз вони широко застосовують техніку, чи це якісь піші штурми такі малими групами? Як це зараз має, який вигляд зараз? Справа в тому, що останній тиждень це теж ж була погода, так там морози до мінус 15-20, а зараз, коли почала бути плюсова погода, звісно, що просування техніки ускладнене. І як показує практика, знову ж таки, це практика і зимової кампанії на тому ж самому Бахмуті, і практика, знову ж таки, і тієї ж самої Херсонської області, що коли не є можливість просуватися важкою технікою, вони використовують активно піхотні підрозділи. Ну, як, для прикладу, це були Вагнер, так, зеки там з Вагнера. Щось подібне це відбувається зараз за «Штормзет», тому що там теж вони складаються з зеків, ну, основна частина, так сказати.
Ну і скажіть, ну оскільки там очікується знов похолодшення, знов зниження до мінус 15 градусів, то очевидно, що можна очікувати і на вашій ділянці в зв'язку з цим якоїсь такої активізації, ну щонайменше наприкінці цього, на початку наступного тижня. Мабуть, ви також якось до цього готуєтесь більш-менш. Коли були морози, так сказати, вони використовували танки, так? Що стосовно артилерії, то артилерія, звісно, працює цілодобово, так? Тому що, ну, як от тактика наступна. Тобто йдуть підрозділи Штормз в лобіві атаки, а наші військовослужбовці їх атакують, так? Після цього вже йде так званий вогняний вал. А вже з флангів намагаються просуватися більш-менш підготовлені підрозділи. Ну, знову ж таки, з використанням тих самих дронів, там ланцети, ФПВ, це вже не новина ні для кого.